На Одещині не вщухають пристрасті довкола курортного селища Затока. Щотижня місцеві жителі протестують та перекривають траси, намагаються перевернути увагу до незаконної забудови узбережжя. Напередодні люди пікетували обласну адміністрацію. Андрій Анастасов усе бачив і всіх вислухав. Близько півсотні гектарів морського узбережжя. Жителі Затоки стверджують, саме ці пляжі місцеві депутати намагаються віддати приватникам, нібито під садівництво, а насправді під забудову. Кажуть, скандальні рішення селищна рада ухвалювала пізно ввечері на таємній сесії, а їй передували так звані громадські слухання з бійками і тітушками. Тих людей, жителів Затоки, ні ті ж тітушки, якщо так їх називати, вони не пустили в зал. Если кто-то в зале что-то начинал говорить, обсуждать, не давали разговаривать. То есть это были не громадские. Дачники та місцеві жителі дії влади вважають незаконними. Після чисельних акцій протесту вони прийшли до обладміністрації, наполягали на зустрічі з губернатором. Головна вимога – посприяти скасуванню скандальних рішень. Інакше держава може втратити унікальний курорт. Не будет территории для отдыха, потому что будут застроены пляжи, будут стоять коттеджи прямо на побережье, и вся территория, которая принадлежала сегодня народу, она будет просто застроена. До людей вышел заступник главы области и пообещав вивчити документи. До речі, нині їх вилученням у Затоці займається районна прокуратура. Там відкрили кримінальне провадження. Допитують представників селищної ради, депутатів. Підозрюваних поки що немає. Зараз перевіряється інформація щодо громадських слухань, тобто як вони проходили, які рішення там були прийняті. Це треба вивчити, оскільки відповідно до закону слухання мають передувати сесії. У самій селищній раді переконують, усе відбувалося в правовому полі. Протестувальників називають недобросовісними підприємцями, а свої дії лише спробую інвентаризувати землю. Ми почали цю інвентаризацію, почали виявляти, що у нас огромне кількість самозахвату і самовольно построєних зданий сооружень. Звісно, багатьом людям це не подобається. У понеділок у Затоці знову сесія. Цього разу звичайна. Місцеві жителі планують прийти туди зі своїми питаннями до депутатів. Отже, силове протистояння може повторитися. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса.